заклик посвятив Україну Зеленського і всього українського народу з метою закрити небо. Акція називається «Вільне небо». Що воно має у нас в суті і на меті? Це, по-перше, припинення війни, відведення військ окупанта і закрите небо для того, щоб не було вбивств мирного населення, дітей, жінок, людей похилого віку. Акція ця всеукраїнська, вона проходить на території всіх міст, які є в Україні. І, зокрема, були і в Чернівцях, і в Харківську, і позавчора були в Кривому Розі. Ми також з Рибки доєднуємося і розуміємо всю важливість цієї акції і розголос. Тим більше ми будемо проводити відеозйомку, тим більше буде переклад на іноземні мови і розсилка всій світовій спільноти, зокрема закладам культури, для того, щоб вони на своїх на культурному фронті своєму вирішували також питання і піднімали ці питання. Це дуже серйозно. Ми бачимо загибель тисячів мирних жителів. Справжній геноцид українського народу з боку Московії. Скажіть, будь ласка, хто запрошений? Які гурти і хто сьогодні буде виступати? Сьогодні ми робимо силами філармонії. Це буде пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава», зокрема хоровата оркестрова група. Сьогодні будуть камерний оркестр імені Дмитра Аршумова і солістка Лариса Борисенко. А також сьогодні буде артистка театру, яка люб'язно погодилася, Ольга Чернявська, яка буде читати вірш.